Єремія у свої півроку цілком може претендувати на звання співавтора книги, що презентують. Адже коли матуся працювала над матеріалом, крихітка неабияк її надихала. Разом вдалося розповісти про Стуса іншого. Ну, я думаю, поняття «наш, мій, український Стус» наблизитися до цього автора і можливість донести цього автора іншим. Кожен, хто візьме до рук цю книгу, переконують автори, на її сторінках зможе відкрити для себе Стуса зовсім під іншим кутом зору. Стуса далеко не наукового, а популярного і цікавого. Розповісти про вінничанина зі світовим ім'ям Василя Стуса неординарно. Завдання, що ставили перед собою автори. Це написання книжки для максимально широкої аудиторії. Авторами, ну, чесно кажучи, чистими науковцями. І на сьогодні, думаю, вийшло щось більш-менш і читабельне, і цікаве, і пізнавальне. Ну, я не знаю, в якій би ще іншій локації географічній ця б ідея могла бути зреалізованою, тому що, знову ж таки, це повернення імені Василя Стуса на Поділля, де він народився. Те, що книга була написана викладачами та презентована саме у стінах університету, що носить ім'я Стуса, вважають знаковим. Василь Стус для університету – це певна висота. Це певна висота, до якої нам треба прагнути. В обласному бюджеті щорічно передбачають близько півмільйона гривень на книги місцевих авторів. У видання цієї вклали 20 тисяч гривень. Щороку ми видаємо десь близько 50 книг місцевих авторів. Далі ці книги ми популяризуємо серед всіх шкіл Вінницької області, серед усіх районних бібліотек, бібліотеки Тимирязєва. І також є так званий фонд самого автора, коли він може частину цих книг на своїх презентаціях обов'язково передати. Наразі в університеті готують наступну наукову працю про Василя Стуса, яка незабаром побачить світ. Ельвіра Бондаренко, Володимир Черніков, ТНВ.